На зв'язку із нами Сергій Чаравати, речник Східного угруповання Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо вас. Наші вітання. Добрий день. Отже, давайте розпочнемо із загальної характеристики того, що відбувається на сході України на найгарячіших напрямках. Ворог продовжує атакувати в зоні нашої відповідальності на Бахмутському та Лимано-Куп'янському напрямку. Зокрема, на Бахмутському напрямку за цю добу він здійснив 225 обстрілів ствольної реактивної артилерії. Відбулось 22 боєзіткнення, 5 авіаударів. Було знищено 126 окупантів, 184 зазнали поранень. Також було знищено бойову машину десанту ворога, радіолокаційну станцію і 6 польових складів боєприпасів. Також на Лимано-Куп'янському напрямку цей напрямок залишається лідером по артилерійським обстрілам. Ця доба не стала винятком. 414 разів з різних калібрів, різних систем ворог обстріляв наші позиції. 9 боєзіткнень відбулося, 8 авіаударів. 50 окупантів знищено, 108 зазнали поранень. Знищено танк Т-72, безпілотний апарат Орлан-10 і станцію РЕП-Житель. Пане Сергію, звірства, які вчиняють окупанти проти наших військових, власне, і та тактика, яку вони використовують, а це тактика тотальної руйнації, вони знищують просто цілі міста. І це спостерігається, зокрема, не тільки в контексті Бахмуту, це на інших так напрямках, найгарячіших напрямках, про які ви сказали, і, зокрема, той же Лиман, який є другим за кількістю ударів спроб штурму. А вони знову почали керуватися якимись конкретними датами, намагаючись щось захопити. Ну, там, скажімо, до Великодня, 1-9 травня. Ну, ймовірно, можна допустити, знаючи їхнє бажання їхніх командирів і особливо їхнього недофюрера постійно виставляти нові часові дати. Можливо, так і є. Проте все те, що ви пересказали, і звірства їхні, і знищення мирних міст, це вже в історії було, і закінчується воно завжди одним і тим же. І ці військові злочинці, вони уже щодня, я вам назвав, скільки щодоби Збройні Сили України знищують ці, тобто вони їх карають на місці. Багато людей їдуть звідси каліками. І потім всіх знайдуть, хто це створив, і всіх знищить. Або поставлять перед судом. А за кожне знищене місто вони будуть платити роками і десятиліттями репарації і контрибуції. Це вони не вони перші, але напевно, на жаль, можливо, не останні. Хоча будемо сподіватися, що людство буде виробляти якісь механізми колективної безпеки, щоб такого варварства не бачити в 21 столітті, коли всі вже люди прагнули якогось прогресу, гуманізму і сподівалися на взаємовигідне мирне життя, особливо на європейському континенті. Дуже сильно хотілося б мати ось ці захисні важелі. Якщо говорити про зміну тактики, пане Сергію, чи помічаєте ви її на східному напрямку, так, на фронтах, на найгарячіших напрямках? Тому що кілька днів тому ви сказали про те, що вагнерівців у Бахмуті вистачить на місяць-два, якщо вони не змінять тактики. В цілому, яким чином ми розуміємо, як ворог може найближчим часом змінювати тактику і чи готові ми до цього? Ну, насправді, за всю військову кампанію російське керівництво, починаючи від генштаба, закінчуючи штабами фронтів, не показало, на відміну від українських штабів і командувачів, жодного якогось ноу-хау, жодного якихось таких елементів справді нової війни. І те, що вони, наприклад, досягали якогось проміжного успіху на Бахмутському напрямку, було виключно за рахунок того, що західні аналітики назвали м'ясними штурмами. Тобто екстенсивне, постійне, цілодобове в режимі фактично нон-стоп використання живої сили, яка одна хвиля знищена, пішла інша. І це було єдине, що їм давало можливість хоч чогось досягати. Відтак і зараз вони діють малими такими ж тактичними групами, проте підсилені регулярною армією, адже логіка тут проста, просто сил терористичної цієї організації Вагнера не вистачає. І вони нічого нового насправді не явили, якщо ми подивимося на попереднє таке велике терористичне угрупування, це ІДІЛ,
або ISIS, як його англійською мовою називають. Там було те ж саме. Виключна жорстокість по відношенню як до своїх членів угруповання цього, так і до ворогів і до мирного населення. Але закінчилось також воно тим, що його розгромили і переслідують по всьому світу. Те ж саме буде і з вагнерівцями. І так як вони використовують виключно особовий склад, як головний рушійний сил своїх атак, вони несуть колосальні втрати. І якщо вони не знайдуть нове джерело поставки особового складу, а з тюрем їм все важче зв'язниць російських це робити, тому що сарафанне радіо, яке віками працює в російських в'язницях, рознесло, що візит в Бахмут – це візит в одну сторону, як для більшості абсолютно інших. Тому і плюс до цього додається, що тертя і розбіжності між керівництвом Міністерства оборони і Збройними силами агресора і Пригожином, силу його того, що він занадто конфліктував з багатьма іншими. Я думаю, що всі ці нюанси з часом, ну, в якійсь середньостроковій перспективі приведуть до того, що Вагнер перестане бути потужною якоюсь бойовою одиницею. Дякуємо вам за ваші пояснення. Сергій Чаревати, речник Східного угруповання Збройних сил України, був на зв'язку.